Василина Атлахович, волонтерка зі Львова. Василино, слава Україні! Героям слава! Яка зараз ситуація у місті Лева? Розкажіть, поділіться з аудиторією. У Львові зараз спокійно. Не чути нічого, немає сьогодні сирен. Сьогодні, слава Богу, у нас все в порядку. Та, сьогодні львів'яни спали без сирен, і це важливо. Але я знаю, що ви готуєте їжу для українців, яких вигнала з домівок війна, російська окупація. Розкажіть, як до вас можна звернутися, не звернутися? Що готуєте, звісно ж, та? Може це вареники, може потрібна допомога прийти, допомогти наліпити вареників? Розкажіть більш детальніше. У нас, власне, у нас кондитерська знаходиться на Пасічній, ми кондитерську свою повністю закрили і переобладнали кухню, власне, для приготування саме гарячих страв для людей, які прибули до Львова, також для хлопців з територіальної оборони. Сьогодні будемо розвозити обіди по блокпостах, гарячі страви, тому що розуміємо, що зараз на вулиці є досить холодно, хлопці там стоять, не мають з собою чогось нормального такого поїсти, готуємо різні гарячі страви, картоплю, вареники, налиснички з сиром, тобто страви різні, все розвозимо. Також розвозимо їжу на вокзалі для сімей, особливо з дітьми, які також годинами, а то й днями там очікують. Їх там багато і, звичайно, що ходити кудись щось купляти, тим більше, що такої їжі десь поблизу вокзалу купити дуже складно. Тому стараємось забезпечити всіх, кого можемо, на зв'язку постійно із волонтерами, з контактними центрами. І також маємо зв'язок із депутатами з Львівської ради, які, власне, скажімо так, координують нас по кількості необхідних обідів для хлопців на блокпостах і територіальної оборони. До вас можна прийти? Вам потрібна допомога? Руки, не знаю, може там буряк, я не знаю, що потрібно вам допомогти? Дивіться, щодо рук, в нас, в принципі, людей вистачає, в нас багато працюють на кухні, а саме робочих рук вистачає. Щодо необхідних продуктів, то, звичайно, що будемо вдячні за будь-яку допомогу. Це можуть бути будь-які овочі, фрукти, крупи різноманітні. Велика потреба є в хліб, щоб зробити якісь хоча б канапки і роздавати просто усім людям на вокзалі. Також дуже і дуже велика потреба є саме одноразовий посуд. З цим найбільше, мабуть, у всіх волонтерів зараз є проблема. Стараємося все, поки що закупляємо за власні кошти. Якщо є можливість допомогти, будемо вдячні. Ми знаходимося на вулиці Пасічна, 181. Чи потрібно з собою мати якісь документи, коли до вас приходять з допомогою, там, паспорт, так, якщо приносять продукти? Чи розглядаєте такі заходи безпеки? Ну, взагалі, всі повинні зараз в даний час мати паспорт. І тут чиста правда, так, незалежно від міста. Так, в більшості нам зараз допомагають люди з нашого патичного масиву, дуже-дуже велика підтримка, просто за один день принесли дуже велику кількість різноманітних продуктів. На кілька днів ми спокійно можемо готувати і не переживати, що нам чогось по продуктах не буде вистачати. Ось, в принципі, всі, хто зараз заходить, це є люди з нашого масиву, так як у нас працює кондитерська в патичному масиві, ми в більшості всіх знаємо обличчя, поки що жодних проблем з цим не було. Сподіваємося, що і не буде. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за те, що допомагаєте, що не залишилися осторонь. Василина Атлахович, волонтерка зі Львова, була з нами на скайп-зв'язку. Слава Україні! Героям слава!